На два листка він написав то, поправ я рецензію, і є вона на угорській мові, тобто ми зробимо вам переклад на українську мову, і це ви будете мати, тому що є рецензент, він як рецензент, він це поправки зробив. В угорському варіанті вже йшло, що не поправ. Чи десь хтось опублікував це, наприклад? Оце би було цікаво. Добре, таке от глобальне питання. Ви вважаєте, що це книга, це твір?